радянські пам'ятники і назви вулиць, коли на Тернопільщині завершать декомунізацію і які пам'ятки планують залишити. За дозвіл працевлаштувати іноземця тепер потрібно платити більше. Наскільки зросла сума та для кого документи безкоштовні? Самкарі з Тернопільщини та Львівщини змагалися на Кременецькій санній трасі. Хто став чемпіоном? Тернопіль – одне з перших міст в області, яке позбулося радянських назв 13 вулиць. Також змінили назви парку і теплохода. Серед залишків комуністичного минулого в обласному центрі – меморіал «Вічний вогонь» у старому парку. Загалом на Тернопільщині ще 135 вулиць мають радянські назви. Їхній список оприлюднив громадський активіст, голова організації «Декомунізація Україна» Вадим Поздняков. Якщо брати Тернопільську область, то можна наголосити про те, що вона одна з найуспішніших процесів деколонізації, диверсифікації. Вже залишилось порядка 100 вулиць, і, наскільки мені відомо, найближчим часом, найближчі кілька місяців вже їх взагалі не буде. Але є питання в тому, що досі не розпочався процес демонтажу пам'ятників радянським солдатам, яких ще дуже багато по територіям громад Тернопільської області. Такі пам'ятники не завжди підпадають під закон про декомунізацію, каже завідувач відділу обласного центру охорони та досліджень пам'яток культурної спадщини Сергій Грабовий. Об'єкти, котрі пов'язані з вигнанням нацистів з України, не вважаються комуністичною символікою. Можна дискутувати з того приводу, з цього питання, але в принципі, якщо глибше вдуматися і зайнятися цим питанням, то така думка дійсно має право на існування, тому що заперечувати той вклад і факт українців у перемогу над нацизмом – це неправильно. Як варіант – осучаснення або видозміна монументів, каже дослідник. З 24 лютого минулого року на Тернопільщині були демонтовані або видозмінені 18 пам'ятників та пам'ятних знаків. Про це повідомила директорка Департаменту культури і туризму обласної військової адміністрації Світлана Байталюк. Серед демонтованих – пам'ятник Пушкіну і літак МіГ-17 у Тернополі, танки Т-34 у Збаржі, Чорткові та Заліщиках. Стела на честь 50-річчя Жовтневої революції ще досі є у Гусятині. За словами заступниці селищного голови Гусятина Наталії Мацько, у громаді діє спеціальна комісія, яка визначає, що робити із такими пам'ятками. Каже, невдовзі їх приберуть. А те, що стосується цієї стели, то було прийнято рішення про її демонтаж в зв'язку з тим, в зв'язку з законом про декомунізацію. Також те, що вона була побудована в 70-х роках, вона трохи в такому не дуже вже хорошому стані. Плануємо, що як тільки розпогодиться, потепліє, ми її обов'язково знесемо. Це приклад декомунізації пам'ятників у селі Дорофіївка під Волочиської громади. А так змінився монумент у селі Кривеньке, що поблизу Чорткова. У селі Великий Кунинець Кременецького району на пам'ятнику радянському солдату затерли слово «соціалістична». Тобто пристосування, воно означає, що об'єкт не повинен втратити свого предмету охорони, тобто тої історичної цінності і властивості, яку він представляє. Тобто якщо він був на позначення в пам'яті жертв Другої світової війни, тобто він повинен залишити це своє призначення. Але вигляд він може поміняти. Сергій Грабовий разом з колегами направили у Міністерство культури та інформаційної політики України перелік об'єктів, які належать до культурної спадщини і не підлягають демонтажу. В результаті у нас приблизно з 1500 об'єктів історії монументального мистецтва залишилось близько 300. Тобто фактично 1100 об'єктів ми будемо вважати такими, що не підлягають занесенню до державного реєстру. За словами Сергія Грабового, такі пам'ятки втратять свій охоронний статус. Зносити їх чи залишати вирішуватимуть органи місцевого самоврядування. Лілія Лобур, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопільщина. Василь Мазур протягом 20 років навчає дітей захисту України в селі Магдалівка Скалицької громади. Чоловік переміг в обласному турі конкурсу «Вчитель року 2023». Василь Мазур після початку повномасштабної війни вступив до місцевої тероборони. Він каже, перш за все, хоче виробити в дітей практичні вміння. Люба теорія без практики, то можна сказати, що нуль. Тільки в практиці, коли діти бачать, і самі відчувають все, і з ними навчаються, тобто дії з ними проводять. Вони, наприклад,
перше, що автомат, навчальний автомат, коли вони вміють розібрати його, зібрати, вони знають, як він працює, як ним стріляти, вони ж того і не бояться. Вчителька початкових класів Юлія Золота перемогла у своїй номінації. Каже, працює з дітьми 9 років. Набралася досвіду від своїх сильних колег, адже це були кращі з кращих. Поділилася своїм досвідом, позбирали всі родзинки. Дуже приємно і, звичайно, цьому всьому, що відбулося, я завдячую воїнам ЗСУ і Богу. У конкурсі цьогоріч взяли участь 55 педагогів. Найменше зареєструвалося вчителів уроку захисту України – 2 осіб, розповіла директорка обласного департаменту освіти Ольга Хома. Захист України – це, я можу сказати відверто, був завжди додатковим навантаженням для того чи іншого педагогічного працівника. Якщо він мав військову службу в армії колишню, він зрозуміло, що міг бути вчителем захисту України. Раніше цей предмет називався «Захист вітчизни». І ми насправді маємо приклад того, що не усі ще зрозуміли і відповідально відносяться до даного предмету. Конкурс проходив у 2 етапи, каже заступниця директора обласного інституту післядипломної педагогічної освіти Ольга Когут. У нас виконувались під час відбіркового етапу 2 конкурсних випробування – це тестування та практична робота. За результатами якраз і були відібрані вчителі для участі у фіналі. У фіналі виконується 3 випробування – це майстер-клас, методичний практикум та моделювання уроку. Далі фіналісти представлятимуть область на всеукраїнському рівні. Анастасія Кисіль, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль. Щоб працевлаштувати іноземця, роботодавцю потрібен дозвіл. Для цього необхідно зібрати пакет документів і звернутися в центр зайнятості. Тепер дозвіл на півроку роботи коштує 8 тисяч гривень. Це на 3 тисячі більше, ніж торік, розповідає начальниця відділу рекрутингу обласного центру зайнятості Наталія Косенко. Якщо від 6 місяців до року включно, це буде 5 прожиткових мінімумів. Від року до 2 років це буде 8 прожиткових мінімумів. І відповідно від 2 років до 3 – 10, але зменшено розмір виплати за продовження дії дозволу на один прожитковий мінімум. Петр Пизель влаштувався на роботу в Тернопільському педуніверситеті в 2021 році. Чоловік приїхав з Польщі. Треба було оформити посвідку на тимчасове проживання. Тобто тут я цим займався, тому що це треба було особисто там робити. А всі там процедури з центром зайнятості, з якимись там іншими організаціями, то вже я цим не займався, це просто університет. За словами Наталії Косенко, студенти та іноземці, які воюють за Україну, можуть отримати дозвіл на роботу безкоштовно. Та якщо роботодавець впродовж 2 місяців не сплачував єдиний соціальний внесок за іноземця або особу без громадянства, без поважних причин, які визначені чинним законодавством, то тоді ми маємо право скасувати цей дозвіл, а також за поданнями правоохоронних органів. Якщо працевлаштуватися планують громадяни Росії чи Білорусі, це рішення потрібно узгоджувати із Службою безпеки України. Передбачений також обмін, якого раніше не було, між Державною службою зайнятості, потім Державною прикордонною службою, Державною міграційною службою, Національною поліцією і Держпраці, а також Міністерством закордонних справ. Загалом на Тернопільщині працюють 83 іноземці із 21 країни світу. Найбільше – Сполучених Штатів Америки, Вірменії, Туреччини, Бельгії, Ізраїлю та Польщі, повідомила Наталія Косенко. Ганна Кісіль, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопіль. Юні саночники змагалися за звання кращого у своїй віковій категорії на чемпіонаті України, який відбувся на санній трасі в місті Кременець. Загалом у ньому взяли участь майже 100 спортсменів з Тернопільщини та Львівщини, каже тренерка Анжела Майборода. У нас в Україні це є лише єдина санна траса в Україні, і цей вид спорту
розвиває тільки Тернопільська область і Львівська область. Вчора, 12 числа, у нас змагалися група Б і С, тобто це вікова категорія. Б група – це 13-14 років, група С – це 12-11 років. Ангеліна займається санним спортом 2 роки, каже, це її друге змагання, розповідає, чому вибрала саме цей вид спорту. Бо я люблю санки дуже сильно, і мені він дуже сильно подобається. Мій тато теж займався, але то я хочу, як він, стати. У мене є мрії, що поїхати десь за кордон і брати участь в змаганні. До спуску готується 8-річна Катерина зі Львова. Вона пояснює, як правильно з'їхати. Ми спочатку тренуємося, розбираємося, доби це вже зробили. Так потрібно зняти куртку, приготуватися, одіти рукавиці, шолом, лягти, плечі лежать, а шия і голова піднята. Руки тримаються за бортики, ноги ось так витягнуті. Коли ми заїжджаємо на віраж, наприклад, ось так, то ми тягнемо за ліву ручку, а якщо навпаки, за праву. Отак ми керуємо на віражах. Після спуску запитуємо Катерину, чи все вдалося. Швидко з'їхала, але, правда, мені трішки було страшно на 9-му виражі. Для деяких юних спортсменів це перші змагання і перші в спорті медалі, каже президент Федерації санного спорту України Тарас Гарцула. У мене всі мої медалі, які я отримав, і всі дипломи, складені в паперці, все є як колекція. Я так думаю, кожен з дітей так буде тішитися, ну є чим тішитися. Є нагороди за особисті види програми, це є індивідуальні одномісні сани, і плюс командна естафета. У нас командна естафета, в молодшій якої групи складається 2 хлопчика, 2 дівчинки. Їхній час сумується, і від того визначається переможець. Свою першу перемогу здобув сьогодні Яромир Гарцула. Він став чемпіоном у наймолодшій віковій категорії до 10 років. Трохи тяжко було, трохи спершу боявся, але все вийшло. Я зайняв перше місце, мій час був за 2 заїзди, хвилина 3 секунди. У старшій віковій категорії в групі Б серед дівчат виграла 13-річна Еріка Перенеровська зі львівської команди. Я тренуюся вже 3 роки, це для мене дуже гарний та позитивний вид спорту. Тренуюся я у Львові, зимою на льодовій естакаді, а так в будні ніколи, то в спортзалах. В умовах війни підготувати дітей до змагання складніше, каже тренерка Анжела Майборода, але тренувань не зупиняють. Бувають повітряні тривоги, тренування у нас, якщо вони там раніше планувалися, переносяться на іншу годину, але все рівно тренування відбувається. Оксана Максимлюк, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль. Дмитро Ковалів із Золочева готується до забігу. Каже, вже 2 роки займається бігом. Колись я ходив на футбол, на бокс ходив. Мій тато почав бігати, мені сподобався бігати, я вирішив бігати. Миколі Кузьменко 74 роки. Він розповідає, щодня бігає по 12 кілометрів. Пропагую своїм прикладом здоровий спосіб життя, щоб не хворіли, щоб був імунітет гарний, а то після ковіду. І чому ковідом хворію? Тому що слабкий імунітет. Мрію пробігти айромен. 4 кілометри плавання, 180 кілометрів велосипед і повний марафон. 3, 2, 1, рош! Все, побігли закохані у біг. Давайте підтримаємо їх! А коли вкачі вибуляли, то обробіжуємо. Першим пробіг дистанцію тернополянин Андрій Ворог. Насамперед потрібно отримати задоволення від самого процесу бігу. І тоді, коли будеш отримати задоволення, тоді будуть покращуватися результати. До забігу приєдналися 24 учасники. Вони бігли 4 кілометри, розповіла організаторка Вікторія Безгубенко-Гнатишин. Вони біжать від острівка Закоханих до фонтана, потім навколо Чайки і до Ріверсайду. І відповідно по набережній фінішують на початковій точці. За словами Вікторії Безгубенко-Гнатишин, забіг «Закохані у біг» благодійний. Кожен учасник вніс по 150 гривень. Організували забіг до Дня закоханих. Ми так хочемо по-спортивному відмітити День закоханих, але паралельно з тим поділитися своїм теплом і любов'ю з нашими котиками ЗСУ. Ми їм хочемо зігріти і зібрати кошти на закупівлю і виготовлення окопних свічок. Анастасія Кисіль, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.